Російська партія «Єдина Росія» активізує рекрутинг у власну приватну армію. Це вже партійні приватні армії на Росії будуть. Це повідомлення від головного управління розвідки Міністерства оборони України. Підрозділ отримав назву ПВК «Еспаньола». Туди закликають і беруть так званих футбольних ультрасів, радикалів, усіх різновидів, зокрема, також цивільних і зубожілих суб'єктів Російської Федерації та тимчасово окупованих територій України, але останніх використовують у м'ясних так званих штурмах для створення статусу бойового підрозділу. Найманцям обіцяють по 220 тисяч рублів на місяць, це приблизно 2400 доларів. Контракт мінімум на півроку. Вмирати за Росію також заманюють страховими виплатами від 1 мільйона за легке поранення до 5 мільйонів за смерть. Це 54,5 тисячі доларів. Для більшості новобранців перший же бій є квитком в один кінець. Загиблих та поранених, числа рекрутованих не вивозять із полю бою, оформлюють їх зниклими безвісти, аби, ну, зрозуміло, що аби родичам нічого не виплачувати.